трьом лікарям оголошено підозри. І слідство активно працює над тим, щоб найближчим часом оголосити підозри і керівному складу даного лікувального закладу. 20 лютого 2023 року була ця подія, було внесено до єдиного реєстру провадження, а вже 2 тижні тому ми вже оголосили першу підозру одному з лікарів, який вводив цей препарат. Звернулися до суду з клопотанням про запобіжний захід. Суд визначив на сьогоднішній день практично 1 мільйон гривень застави. Лікарі, також 2 лікарям, це жінки, оголошені підозри. Зараз вирішується питання на погодження з прокуратурою області, клопотання вирішується про запобіжні заходи. Їм, оскільки там одна лікар, наскільки мені відомо, щойно народила дитину, новонароджену, там буквально зовсім недавно, тому там вирішується питання з приводу запобіжного заходу. І основним моментом ми зараз вже допрацьовуємо слідчим шляхом, щоб оголосити вже завершальну підозру головному лікарю цієї лікарні, який безпосередньо і приніс цей препарат в дану установу. Андрій Ткачик також розповів, експертизами підтверджено, що препарат, який вводили людям в очі, був підроблений. Він не випускався цією фірмою, яка здійснює виробництво цих препаратів. Це доведено всіма експертизами. Ми маємо 20 потерпілих, частково 2 потерпілих вже померли. Вона, хочу наголосити, смерть не є причинним у зв'язку, це вікова, це смерть за віком, але вони були потерпілими в даному провадженні. Практично у всіх потерпілих частини людей були видалені очні яблука. Орест Зрайчик – один із пацієнтів офтальмологічного відділення Чортківської лікарні, який втратив зір після ін'єкції. Кришталики видалили. Ну, не, ніякий кришталик не поставили. Поставили там лінзу. Чинь то вежу. А хто такий, щоб видів обличчя? Чи то жінка, чи чоловік, я не розбираю. Хіба по голосі. По голосі забалакав, та і так буду видів. Та й віджу наперед себе, от як йду, від себе добра дорога, та й душа. А якийсь би був камінь, якийсь ще ямка якась була, та й біся зашпортував пов, та й тільки всього. Лікування чоловіка обійшлося їм у понад 500 000 гривень, каже дружина Ореста Галина. У 2023 році, як від лютого, від 17 лютого, постійно лікарні, то Тернопіль, то Чортків, то Одеса 2 рази, то знов Тернопіль, видалення, 9 операцій в Одесі. Саме гірше те, що все безрезультатно, тому що ліве око довелося видалити цілком, а на праве око в нього на даний момент зір становить 0,2. На сьогоднішній день я маю тільки чеків за лікування в 2023 році на 500 000 гривень. Наша лікарка, та яка нас колола, частково намагалася нам відшкодувати кошти. Вона нам періодично на картку мені, коли ми лікувалися в Одесі, скидала то 5 000 гривень, то потім ми приїхали, дала 10 000 гривень. Потім було кожен раз, коли ми зараз колимо праве око, яке ще залишилося, ми змушені і далі так само лікувати, тобто приймати цю терапію внутріочні уколи, то вона нам кожен раз, коли ми їдемо в Тернопіль колоти, дає 3 000. З іншими пацієнтами, які втратили зір, журналістам поспілкуватися не вдалося, бо 2 з них, за повідомленням поліції, померли. Інші виїхали за кордон або не виходили на зв'язок. За коментарем кореспонденти Суспільного звернулися до адміністрації медзакладу у Чорткові. Головний лікар Ростислав Шульський на камеру коментувати ситуацію відмовився через те, що триває слідство, не на камеру розповів. Наразі лікарі, яким оголосили підозри, продовжують працювати. Поспілкуватися з ними журналісти не змогли, бо в офтальмологічне відділення, де лікували пацієнтів, їх не пустили. Голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак прокоментувала цю ситуацію під час брифінгу. Все, що стосується конкретно якості надання і результатів, це є розгляд клініко-експертних комісій, як вони були проведені, відповідно, наслідки, навіть Мозівська, якщо я не помиляюся, було проведено. Внаслідок, ну і від безпосередньо, як ви знаєте, відкрите кримінальне провадження, безпосередньо цим займаються правоохоронні органи. Діана Качуровська, Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.